Представтесь спочатку. Мене звати Олег Головець. Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ага, ви обиралися за партійними списками? Так, чи? Так, я обрався за партійними списками. Скажіть, ви отримали вже зарплату за перший місяць? Звичайно, що отримав. А яка сума? Десь порядку 20 тисяч гривень. А ви знаєте, за що ці гроші? Ні, не знаю, ще не розібрався, помічники розбираються. Ага. Ну, а отримували ви гроші за те, щоб проводити зустрічі з виборцями? Не знаю, помічники розбираються.